355 років перемоги у битві під Конотопом. Біля монументу Шаблі, що в селі Шаповалівка, свободівці, місцеві селяни і святі отці молитвою вшанували найвідомішу українську звитягу над Москвою. На нашій землі буде дійсно панувати спокій, буде та любов, яку мали ті козаки 355 років тому, коли захищали цю землю від нашестя чужинців. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Слава Україні! Героям слава! Але спокій від чужинців ще треба заслужити, наголосив Олег Тягнибок. Він навів кілька паралелей теперішнього дня і часів гетьмана Вигоського. Нашим українським віковічним ворогом завжди був, залишається московський російський імперіалізм. Тому що Москва ніколи не змириться з тим, щоб Україна могла існувати як незалежна, самостійна держава. Їм Україна потрібна як сировинний придаток, а українці потрібні як раби, як дешева робоча сила. Друге, що дуже важливий висновок, який ми маємо зробити, перемогою над московським імперіалізмом, над кремлівським окупантом може бути тільки наша єдність, тільки наша гідність, тільки національна воля. І це підтверджують ті події, які зараз відбуваються в Україні. Знаєте, як то кажуть, нема зле, щоб на добре не вийшло. Хіба коли-небудь ми відчували такий дух українського патріотизму, ніж тепер, коли в нас загроза втрати нашої державності? Тут же на полях Конотопської битви стає зрозумілим, чому Україна змогла перемогти російську потугу 355 років тому. Про це говорили націоналісти у підніжжя пам'ятника гетьману Виговському. Саме йому вдалося зібрати докупи тих союзників України. Йому вдалося сконцентрувати разом українське військо, правильно визначити військовий напрямок і дуже грамотною стратегією військовою і тактикою зуміли втопити потужну військову кінноту тут, в тих річках української Сумщини. Товариство, дай Боже, щоб Господь нам дозволяв плекати, родити і творити таких керівників, таких воєнноначальників, які будуть приводити Україну до великих перемог. У нас є герої сучасності. Вони є уособлені у Небесній Сотні. І сьогодні цей колективний портрет героїв сучасності, на превеликий жаль, стає більш чисельним. Він доповнюється новими героями, які гинуть на сході України. Гинуть за нашу землю. Гинуть за те, щоб ми жили в незалежній країні. Але в них сьогодні немає достойного і гідного полководця. У цей же день, як паломник, Тягнибок із родиною поїхав до місця масових військових поховань 17 століття під селом Соснівкою. На Скифській могилі над річкою Куколка кілька років тому освятили хрест. Тут також короткий молебень. Нам сьогодні треба єднатися. Єднатися усім над ідеєю України, її волі. І з Богом! Отче наш, що єси на небесах, нехай святий прийде царство Твоє, і прости нам провини наші. І оце таке внутрішнє відчуття, яке йде з тої нашої матінки землі, воно є дуже сильним. Я думаю, що кожен з вас зараз десь має таких мурашок по всьому тілі, бо цей дух, дух козацький, дух звитяжний, дух перемоги, він зараз повинен вселитися в кожного українця. А ти тут теж перше? Так. Да? Як враження у тебе? Ой, дуже гарно. Я дуже мріяла попасти на Сумщину, загалом на Східну Україну. В Соснівці пожила трохи? Тут такі люди гарні. Я би пожила, так. У самому Конотопі цього дня велелюдний фестиваль на честь звитяжців. Фестивалеві передував мітинг біля пам'ятнику Шевченку та святкова хода центральними вулицями міста. Героям слава! Героям слава! Господин України! На сам фестиваль завітали провідні українські гурти.
цей концерт, святковий концерт, він є благодійним. Всі кошти, які будуть зібрані під час проведення цього заходу, будуть відправлені на допомогу хлопцям, які знаходяться зараз у важких умовах на Сході, які воюють за нашу з вами свободу. Були й виконавці з далекої Австралії, яких представив кобзар Тарас Селенко. І тут же пан Петро на ходу, знавши, що я бандурист, розчохлює бандуру, так в коридорі, де ми зустрілися, тут же ставить і тут же співаємо про Нечая. Точно. Він підходить, він чує, що я граю Нечая, а він каже, а де ви це, а що ви, а чия це обробка? А у нас грають отак, цілком інакше. Він бере свою телефон і дзвонить до якогось кобзаря. Слухай, Іван такий-то, Петрович, отут із Австралії грає про Нечая. Послухай, люди добрі. Але над усім людська збентеженість долею братів на сході України. Бо там триває неоголошена війна. І ми бачимо, що ніхто не дотримується того перемир'я. Ми бачимо, що кожного дня, от навіть сьогодні, вже двоє загинули українських силовиків. Вчора троє загинули. Перед тим збирали гвинтокрил, ще перед тим знищений був літак. Кожного дня смерті і смерті українських патріотів, українських героїв, які борються на Східному фронті. Ми вважаємо, що це треба негайно зупиняти. З ким говорити, люди добрі? Говорити, якщо треба, то треба з простими людьми, з мирними мешканцями українського Донбасу. А до речі, мирні мешканці українського Донбасу, вони хочуть бути в українській державі. Гуркоче грім ковальні бога, рука сивілого сварога.